шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і до новин. Про безпеку журналістів під час виконання редакційних завдань говорили сьогодні учасники медіафоруму «Засоби масової комунікації та суспільство». А також намагалися з'ясувати, що потрібно змінити в українському законодавстві та в нашій свідомості, аби представнику ЗМІ було безпечно працювати. Проблема нападів на журналістів та перешкоджання їхній професійній діяльності давно вже вийшла за рамки окремих персоналій. Лише за час дії Євромайдану на представників засобів масової інформації не тільки в Києві, а й в інших регіонах було скоєно 271 напад. І жоден з нападників не отримав покарання. Саме така безкарність викликала обурення працівників мас-медіа. Тема фізичної безпеки журналістів є однією з найгостріших в країні, оскільки ми фіксуємо низьку культуру сприйняття журналістів при виконанні професійних обов'язків. Ми бачимо, що у нас, на жаль, системною є безкарність, тобто ми фіксуємо десятки, сотні випадків порушень прав журналістів. Водночас нам бракує прецедентів або взагалі вони відсутні, прецеденти ефективних розслідувань. Перешкоджання журналістській діяльності були зафіксовані на Миколаївщині. Причому це не обов'язково відбувалося в якихось установах чи на підприємствах. В свою очередь, використовує той потенціал, який є в нашій організації, піднімати питання необхідності забезпечення безпечної роботи журналістів на рівні правительства. Представители ОБСЕ по вопросам свободы СМИ постоянно проводят консультации с государственными органами, постоянно обращают внимание на необходимость расследования преступлений против журналистов. Образи на свою адресу представник ЗМІ може почути і на вулиці, а от захистити себе законодавчо можуть не всі, часто не знають як. Очень полезно общаться с коллегами из других стран и услышать специалисты, тоже международные специалисты, когда рассказывают. Полезно и тоже важно чувствовать, что есть поддержка, что мы им помогаем. Лише за 8 місяців нинішнього року в Україні було скоєно 50 нападів на журналістів, за деякими відкриті кримінальні провадження. Керівництво НСЖУ сподівається, що до суду таки дійде. А напередодні Дня безкарності, що відзначається в світі 2 листопада, очікують звіт голови Комітету Верховної Ради Вікторії Сюмар щодо запобігання протидії журналістській діяльності. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Серед миколаївських рятувальників багато молодих спеціалістів. Чи усвідомлено вони обирають непростий професійний шлях? Та що думають про свою роботу досвідчені співробітники ДСНС? Дивіться у наступному сюжеті, присвяченому Дню рятувальника. До складу аварійно-рятувального загону спеціального призначення входять фахівці, які вміють зберігати спокій у найбільш стресових ситуаціях. Группа пиротехнических работ – это люди, вообще, которые то есть, ну, выполняли задачи и на востоке Украины, вот, в зоне боевых действий, и, вот, я же говорю, разминирование. То есть, фактически это саперы, которые не имеют права на ошибку. Они же и являются сотрудниками, которые выполняют работы по подводному разминированию. Планові виїзди на очищення території та за викликом звичайних громадян. У невеликої команди саперів насправді дуже щільний графік. Группа пиротехнических работ занимается выездом, разминированием территории Николаева, Николаевской области, обезвреживанием и уничтожением боеприпасов. В основном Первой и Второй мировой войны, но сейчас в данное время уже попадаются и современные боеприпасы. Окрім обов'язкової спеціальної освіти, тут без тотального самоконтролю робити нічого. Здається, що у цього сапера навіть тембр голосу відповідає професійному спрямуванню. В цій житті немає роботи, яка не опасна. Є везде свої плюси, свої мінуси. Через особливості регіону пліч-о-пліч з піротехніками працюють і водолази. Їх так само небагато, але стати рятувальником у цій стихії без природного тяжіння до води непросто. Когда освободилась вакансия здесь на должности водолаза в ДСНС, то мои навыки, скажем так, понадобились здесь, и мне эта работа тоже очень нравится. Поэтому при первой же возможности сюда вот прийшов і працюю тут. Олександр став рятувальником лише півроку тому. Проте за плечима має чималий досвід підводної майстерності. Його батько – дайвер. Зимой я буду їхати і вчитися на сапера. Тобто і в дальнішому вже теж зможу виконувати задачі по розмінуванню, тобто доставати снаряди. За кілька днів спілкування з співробітниками ДСНС різних підрозділів розумієш, кожен із них усвідомлює власне призначення – запобігти, врятувати, допомогти.
Ганна Бадіна, Ігор Дорошенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В українській авіатехніці поповнення. На Чернігівщині військові успішно випробували новий безпілотник. Розвідувально-ударний комплекс «Сокіл» складається із 4 бойових машин. Його головне завдання – пошук та швидке знищення цілей. Рада національної безпеки і оборони самоставила завдання перед нашим оборонно-промисловим комплексом налагодити виробництво саме безпілотних літальних апаратів ударної дії. І я з задоволенням хочу констатувати, що така робота проведена. І сьогодні ми маємо достатньо успішні випробування такого безпілотного літального комплексу. Щоб перевірити роботу безпілотника у екстремальних ситуаціях, випробування організували за складних погодних умов. Пориви вітру були 14-17 метрів. І незважаючи на ці проблеми, фактично все завдання, які були поставлені перед комплексом, виконані. Цілі точно вражені. Безпілотник «Сокіл» – спільна українсько-польська розробка. Після випробування виробники зазначили, вони планують і надалі розробляти подібні комплекси. Інженери вже працюють над підвищенням вогневої потужності безпілотників нового зразка. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції загострюється. Ворог все частіше відкриває вогонь по українських позиціях. Прес-центр штабу АТО повідомляє, незважаючи на щільні обстріли, наші бійці контролюють ситуацію. Минулої доби найбільша активність ворога зафіксована на Приморському напрямку. Російські окупаційні війська застосовували гранатомети, міномети та великокаліберні кулемети. Зліва від мене воронка від снаряду артилерійського, який прилетів зовсім нещодавно, скажімо так. Шкода, якої наробив, розбив кусочок дамби, виходить, бетонні брили вириває і відкидає на 8-20 метрів. Орієнтовно, то можете представити, що зробиться з людиною чи з технікою, яка би могла стояти чи бути в цьому місці. Тобто яскраво видно. Воронки глибиною 2-2,5-3 метри. Більшість ворожих обстрілів пролунала увечері після 18-ї години. Вогонь вівся на всіх напрямках. Неспокійно було і на Донецькому напрямку. З мінометів та озброєння БМП окупанти били по наших захисниках. Біля Зайцевого з гранатометів двічі накривали Авдіївську промзону. А близько 21-ї години з гранатометів та кулеметів противник розпочав обстріл українських позицій неподалік шахти Бутівка. Загалом минулої доби російські окупаційні війська 28 разів порушили режим тиші. Під час бойових дій загинув один військовослужбовець, двох бійців поранено. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаїв. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася презентація науково-популярного видання відомого миколаївського науковця та громадського діяча Анатолія Золотухіна. Які даті був приурочений захід та про відкриття, зроблені автором, розкажуть наші журналісти. Творча зустріч була присвячена 2674-й річниці легендарного Гомера. Анатолій Золотухін зізнався, що є величезним прихильником батька Іліади та Одіссеї, тож багато років досліджує його біографію. Ще в 2001 році дослідник озвучив власне сенсаційне відкриття. Миколаївщина має право називатися батьківщиною сліпого давньогрецького генія. Він народився на землі Миколаївській. На таборному полі. Гомер жив на терені нашої землі близько 11 років. А потім прийшов пан, вигнав його батько, ліка кімерійського царя. Окрім святкування дня народження Гомера, на презентації читачів чекало знайомство з 12 випусками апокрифології історії України. В основі багаторічної науково-дослідницької праці автора лежить спроба розшифрувати якомога більше таємниць історії нашої країни. Апокриф – це таємна наука о таємних написах. Тобто є перші джерела, будь-які тексти чи лапідарні написи на мармурових каміннях. І ви читаєте в цих написах приховані тексти. І вони перевертають повністю уявлення. Анатолій Золотухін знайшов та прочитав приховані тексти більше ніж у тисячі пам'ятках археології Північного Причорномор'я. Йому вдалося зробити відкриття про багатьох легендарних історичних особистостей, таких як Клеопатра, Ахіл, Арістей Проконецький. Незважаючи на відверту сенсаційність його робіт, прихильники цінують працю науковця. У нього дуже своєобразне видіння, не дуже багато людей його сприймають, але воно настільки робить нашу життя цікавіше, наші
отношение к нашему городу, что я просто в восторге от того, что он делает. И я уже очень рада вот сегодня подойти на его презентацию. Всього на рахунку Анатолія Золотухіна 27 книг і понад 300 статей. Однак автор ані трохи не втрачає активності й обіцяє знайти ще не один цікавий факт вітчизняної історії. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. МФК «Миколаїв-2» на виїзді здолав Сімферопольську Таврію. Зустріч у Бориславі завершили з рахунком 1-2 на користь миколаївців. Таврія після 4 турів без перемог явно збиралась перервати невдачі. Тим більше суперник, здавалося, сприяв такому настрою. По-перше, МФК «Миколаїв-2» на старті сезону поступився сімферопольцям вдома. По-друге, в таблиці він виявився одразу над аутсайдерами. Однак саме це, можливо, стало додатковою мотивацією молодих футболістів резервного складу. Витримавши небезпечний хоч і неточний удар Воронченко, а також кілька аутів, корабели взяли ініціативу в рахунку досить швидко. Ледве відбившись після чергового викидання з-за лінії у виконанні господарів, миколаївці втекли в контратаку. Тут включив швидкість Микита Шарабура. Він позбавив м'яча Масалова в центрі поля, легко втік від двох захисників і технічно пробив повз Гуріна, вийшовши з ним один на один. Саме він відкрив рахунок 0-1. Таврія намагалась відігратись. Кілька разів сімферопольці розігрували м'яч, але самовіддана гра оборони гостей нівелювала їх невеликі зусилля. А ось поки господарі відкривалися, миколаївці намагалися швидко переходити в контратаки. Ні, мабуть, Таврія очікувала нас ще більшого опору, ніж в Миколаєві. От них ми те, що очікували, то ми і отримали, як говориться, преимущество по грі, голевые моменти не використані. То, що було у нас, ми використали, нам в цьому плані немного повезло. Моментів для того, щоб відігратися у Таврії, дійсно було чимало. Спочатку невеликий кутовий в ближньому бою. Ще двічі Масалов, розкидавши фінтами суперників, з лівої ноги не влучив у ворота. Потім замикав подачу вже головою. Але Дмитроченко протягнув м'яч в стрибку. По характеру, по самооддачі, я би не сказав, що одна з найкращих. Коли буде характер, коли буде виконання, тоді буде найкраще. Нам є ще к чому стремитися і куди рости. У кінці Таврія зробила справжній штурм, але добитись хоча б нічиї їй не вдалося. МФК «Миколаїв-2» набирає 11 очок і в очікуванні інших матчів туру піднімається на 8 місце. А ось Таврія залишається з 15 очками. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск о 19:00. Не пропустіть.